Вітаю кожного, хто завітав на наш поєдинок групового етапу Чемпіонату світу в Катарі. Ось група H, другий матч за сьогодні в цій групі, а власне збірна Португалії проти збірної Гани. Цей поєдинок у реальному житті вийде о 18:00. Ми же його знімаємо в симуляторі футболу FIFA 23 для того, друзі, щоб підтримувати наші збройні сили. І частина тих коштів, які ми збираємо з цих відосів, направляються саме їм. Тому слухаємо спочатку гімни національних збірних, після чого знайомлю вас зі стартовими складами. Спочатку будемо знайомитись зі стартовим складом збірної Португалії. На воротах під номером 1 сьогодні стоїть Руй Патрісіо. Четвірка захисників. Зліва направо 19-й Нуну Мендеш, 4-й Рубен Діаш, 3-й Пепе, 20-й Жоу Канселу. Центр поля 18-й Рубен Невеш, 8-й Бруно Фернандеш, 14-й Вільям Карвальо. Ну і власне трійка нападників Португалії. 15-й Рафаел Леу, 7-й Кріщіано Роналду, 10-й Бернардо Сілва. Головний тренер португальців Фернандо Сантос. Ну а тепер, як то кажуть, скромний склад, стартовий склад збірної Гани. На воротах під номером 1 буде стояти Лоуренс Атізігі. Четвірка захисників. Зліва направо 17-й Абдул Рахман, 23-й Олександр Джеко, 18-й Даніель Амарті, 2-й Тарік Лемпті. Два опорника. 21-й Саліс Абдул Самет та 5-й Томас Парті. Під нападником будуть грати 22-й Камал Дін Сулеймана, 20-й Мохамед Кудус, 10-й Джордан Айю. Власне, нападник 19-й Іньякі Вільямс. Головний тренер збірної Гани Отто Адо. Ну що ж, у нас стартовий свисток. Збірна Гани в центрі поля розігрує м'яч. Бажаємо національним збірним вдалої гри. Ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Насолодитися ось 10 хвилинами спокійно перед початком ось реального поєдинку в реальному житті. Послухати, поспілкуватися, ось дізнатися, можливо, якихось нових цікавих фактів та історій стосовно цих двох національних збірних. Тому, я думаю, ми приступимо і розпочнемо з збірної Португалії. Днями Кріщіано раптово з'явився на прес-конференції, де закликав усіх зосередитися на футболі, а не на чиїхось словах. Він, мовляв, відчайдушно ось прагне допомогти своїй збірній досягти якомога найкращого результату, а все інше зараз не має значення. Слова загалом правильні, хоча у 100% щирість Кріщіано Роналдо вірити, знаєте, трішечки важкувато. Втім, зрештою, його розірвані стосунки з Манчестер Юнайтед зараз справді неважливі. На порядку денному справа ось виграшу з Португалією звання чемпіонів світу. Ось таке на порядку денному стоїть у збірної Португалії. Що саме цікаве, збірна Португалії жодного разу не отримувала титула найкращої збірної планети. Ось такі, друзі, справи. Так, давайте після цієї атаки, мабуть, продовжимо. Зараз Кріщіано Роналдо на Фернандеша. Бруно Фернандеш в штрафному майданчику збірної Гани. Пробиває поворотом і забиває. 1-0. Португальці виходять вперед. Португальці, якщо говорити вже на порядок денний, на сьогодні вже починають йти до своєї мети. І вони помалесенько крокують. Кріщіано Роналдо віддає ось пас-асист на Бруно Фернандеша, який спокійно, ніхто його не накривав, виштовхнув майданчику збірної Гани. Лівою ногою дальній кут воріт пробиває Зігі.
Якщо говорити вже за Португалію, то у 1966 та 2006 році вони проходили тільки до півфіналу, але не більше. А в останні роки навіть і про півфінал піренейцям доводиться лише мріяти. А далі однієї восьмої суперники португальців просто-напросто не пускають. Що цікаво, на минулому мундіалі вони програвали на цій стадії своєму нинішньому супернику по групі Уругваю. Ось такі, друзі, справи. Так що південноамериканці потрапили до групи, де кожен прямий конкурент має на них окремий зуб. А зараз я вам розповім суперцікавий факт, напевно, після ось цієї атаки збірної Гани. Іньякі Вільямс! Як? Як Іньякі Вільямса не змогли зупинити ні Рубен Діаш, ні Пепе? Той просто пробіг по швидкості, забіг, увірвався до штрафного майданчика португальців. Ось тут подивіться. Просто подивіться, що робить Рубен Діаш, що робить Пепе, де був Жао Канселу. Вривається до штрафного майданчика Іньякі і пробиває. Ну а що? І що може зробити Руй Патрісіо? А нічого. Нічого. 1-1. Я в шоці. Фантастика. 38-39 хвилина навіть вже зустрічі. Рахунок зрівняли. Зрівняли африканці. І це вже має бути цікаво. Ну а тепер, друзі, той факт, який я хотів розповісти вам про португальців. Ось перед зустрічю з Ганою насторожує те, що на останніх трьох чемпіонатах світу Португалія, просто вдумайтесь, не вигравала стартового матчу. 2010 року вони скатали в нульову з іншим представником африканського континенту, івуарійцями. 2014-го отримали повний кошик від німців 0-4, а в 2018-му був пам'ятний матч проти Іспанії з чудовим хет-триком Роналду і підсумковою нічією 3-3. Майстерність 37-річного нападника, який залишається без клубу, і зараз дуже важлива для Португалії. Ну що, у нас ось так дуже швиденько пройшов перший тайм, без особливих моментів ось по закінченню першого тайму. Бачили статистику, мабуть, ви всі. А статистика абсолютно рівна. 50-50 володіння м'ячем, також по ударам все однаково, тому доволі рівний поєдинок сьогодні. І Португалія нічого такого особливого не показує. Натомість ми бачимо, які контратаки від збірної Гани. Африканці підготувалися сьогодні 100% добре. Зараз навісна подача. Який же ж удар, нічого собі, ножницями. Луїш Патрісіо на місці. Фантастика. Ось це краса. Футбол в тому і прекрасний. Просто подивіться, який був удар. А якби ще й забив. Якби забив Сулеймана. Саме він був на ударній позиції. Це саме він ось пробивав ножницями. Фантастика. Просто фантастика. 61 хвилина. Забий зараз Гана у ворота збірної Португалії. І що би тоді демонстрували португальці, не знаю. Лео непогано закидає на Кріщану Роналду. Роналду вривається до штрафного майданчика збірної Гани. Ну як так? Ну Кріщану Роналду! Ну невже тобі не вистачило ні швидкості, ні майстерності? Ну, мені здається, майстерності Кріщану Роналду вистачило б. Точніше, вистачає, однак швидкості вже у віці 37 років, мабуть, трішечки не вистачає. Однак на виході Зігі непогано зіграв, хочу вам сказати, тому скоротив дистанцію. Кріщану Роналду нічого не залишалося, як тільки вже, знаєте, пропихати в останній момент м'яч. 70 хвилин зіграних, рахунок 1-1, ну і зараз небезпечна атака може бути. Що там на лівому фланзі? Буде пас, буде на Вільямса. Рахман, ну як так? Біг по лівому фланзі, ну потрібно було раніше трішечки віддавати. Здавалося, була непогана та перспективна атака збірної Ганни. Рахман сам же ж починає виправляти свої помилки. Невеш. Ох ти, який удар від Кріщану Роналду в ближній кут! Атізігі на місці, Атізігі рятує свою збірну. Так, Пепе у нас йде з футбольного поля. Фернандо Сантос знімає центрального захисника, випускає півзахисника. Жау Паління з'явився під номером 6. Так, кутовий від збірної Португалії. Нічого особливого, відбивається Гана і може вибігти в швидку контратаку. Айю, ліворуч по лівому фланзі, пришвидшується. Давай, біжи, проти нього Діаш, там і Канцело підбіг.
Відпасовує на Вільямса. Вільямс ставить корпус, б'є поворотом Вільям. І Ніагі Вільямс забиває збірні Португалії. Ось це так і фантастика. Ось це так і неочікувано. Ну для мене так точно. Ну просто подивіться, Айю, так, по фланзі пробігся, все зробив для своїх партнерів по команді. Ну асист на себе записує Мохамед Кудус, саме він відпасовував вже на Іньякі Вільямса. Ось так вам, ось вам і аутсайдер. Друзі, на чемпіонаті світу немає нічого неможливого. Ох, ти ж треба таке, да? Іньякі Вільямс виводить свою збірну вперед, і 5 хвилин залишається у збірної Португалії. І, на жаль, у нас вже немає часу для того, щоб поговорити стосовно збірної Гани. Але, друзі, 100% у наступному якомусь поєдинку ми поговоримо про збірну Гани трішечки більше. Я вам розкажу про те, як вони дійшли, ось дісталися до чемпіонат світу. І зараз може бути ще один гол Іньякі Вільямс. Іньякі Вільямс пробиває в ближній кут. Руй Патрісіо на місці. Міг ще й третій забивати Іньякі Вільямс. Ще й заміну робить Фернандо Сантос. Не розумію, навіщо. Сілва виходить за місце Карвальо. Та ще й кутовий у Ганни. Незрозуміла заміна. І що може ще й бути гол Парті? Пробивай поворотом Іру. І Патрісіу знову сейвить. І все. Фінальний свисток. Не буде більше кутового, чи буде? Все, фінальний свисток, друзі, у нашому поєдинку збірна Ганни перемагає збірну Португалії. Я в шокі, якщо чесно. Ось на останніх хвилинах так взагалі Ганна ось почала так пресингувати португальців, шоу. Немає прямо що сказати. Добре, друзі, якщо вам поєдинок сподобався, якщо вам сподобалося те, як ми його коментували, то обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки цьому відео. Тримаємось далі цікавіше. Все буде Україна. Всім добра, до побачення.